Липнева спека обертів не зменшує, і порятунок від неї не завжди можна знайти у затінку. Хто у групі ризику та як захиститися, коли за вікном усі плюс 30? Про це говоримо далі у рамках програми «Будьте здорові». Рекомендації заслухаємо від Світлани Сухоряби, терапевта, лікаря денного стаціонару Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. То, шановні глядачі, Світлана Григорівна, ми вітаємо вас у нашій студії. Я вас також вітаю. Світлана Григорівна, от дуже цікаво дізнатися зараз з огляду на звернення, на кількість дзвінків від пацієнтів. Чи спостерігаєте ви, що саме цей характер дзвінків, звернень стосується все ж таки тієї погоди, яка за вікном, зокрема спеки? Ну, скажу таку річ. Звертаються наразі пацієнти, ну, зокрема до мене, та про що я буду особисто говорити, ті пацієнти, які мають хронічні захворювання. І вони відмічають те, що йде погіршення стану. Да? Чи то є серцебиття, чи є задишка, чи є загальна втома. Вони не завжди поєднують цей стан саме з захворюванням. А це може бути також і вплив спеки. Оскільки йде зневоднення організму, це в першу чергу. Зневоднення підсилює серцебиття, підсилює задишку. І пацієнти вважають, що це є погіршення стану їхнього основного захворювання. І вони звертаються. Коли розпочинаєш розглядати того пацієнта, розумієш, що зазвичай показники можуть бути в нормі. Зазвичай звертаються пацієнти, які мають захворювання серцево-судинної чи дихальної системи, враховуючи те, що посилюється симптоматика. Наприклад, якщо, до прикладу, взяти гіпертоніки, обов'язково потрібно звертати їх на те, як вони приймають лікарські засоби. На момент спеки бувають моменти, коли саме відбувається підвищення артеріального тиску. Лікарські засоби приймаються правильно, відповідно до призначень, відповідно до часу. Але ось такі моменти є. І тут у гіпертоніка різко може падати тиск. Ось тут потрібно обов'язково звернення до лікарів для того, щоб відбулася корекція, саме корекція лікарських засобів. Аналогічно, пацієнти, які отримують антибіотики, до прикладу, звернути увагу їх на те, що перебування на сонці, деякі види антибіотиків можуть викликати саме опіки шкіри. Тому бажано не уникати прямих сонячних променів. Пацієнти, які мають зневоднення в міру своїх інших захворювань, ну, до прикладу, онкологія, в цьому випадку потрібно відрегулювати водний режим і аналогічно обмежити, враховуючи те, що вони зачасту отримують хіміотерапію, обмежити перебування на сонці. В першу чергу відповідна корекція і контроль важливих життєвих показників повинен нормалізувати стан. Пані Світлано, а чи можна сплутати оце погіршення станів, можливо, десь загостренням певних хвороб, чи, можливо, з іншими хворобами інфекційними, які десь теж мають схожу симптоматику, от саме після перегрівання чи отримання теплового удару? Звичайно, оскільки основна симптоматика і на початок, да, симптоматика схожа. Тобто важко погіршення загального стану, чи запаморочення, чи підвищення температури тіла, яке зачасту відбувається, чи втома, сонливість. Багато захворювань, і інфекційних в тому числі, які характерні для літа, саме розпочинаються такою симптоматикою. Тому, якщо ви не можете самостійно усунути погіршення стану, симптоматика наростає, з'являється щось нове в погіршенні, варто звертатися за медичною допомогою. Лікар оглянеть, продіагностує і вирішить об'єм і лікувальних заходів, які потрібно отримувати, а також, якщо в тому є необхідність, скерує вас в медичний заклад для подальшого більшого обсягу надання медичної допомоги.
А от цікаво, що такий факт, далеко ходити не потрібно. На роботі маю співробітників, які насправді обожнюють спокотну погоду, і за їхніми словами, вони дуже легко переносять саме отакі плюс 30, саме отакі показники. Є навпаки, які чекають вже тієї, скажімо так, лайтової погоди, осені, зими. Чому так стається, що одні легше сприймають ту погоду літню, а інші насправді от думають, коли вже буде вже більш-менш помірна температура? Ну, насправді тих людей, які полюбляють спеку, не так-то їх багато. Ну, все залежить від нашої вегетативної нервової системи, яка впливає на терморегуляційний центр. І, відповідно, ми або полюбляємо спеку і добре її переносимо, або все ж таки в нас з'являється відповідна симптоматика. Але також потрібно пам'ятати, що досить велика кількість людей має супутню патологію. І, можливо, десь і недіагностовану, яка буде усугубляти, спека буде усугубляти тільки цей стан. Я би радила звертатися, обстежуватися, і, можливо, таким чином можна буде діагностувати щось ще й інше. Ви говорили про певну симптоматику, якраз згадали ви втому і сонливість. Чому от саме от спека, перебування у приміщенні чи на сонці, коли є ну, доволі така непрохолода, точно відчувається, чому саме такі симптоми спостерігаються передусім? Ми втрачаємо волога. Коли є спека, включається центр терморегуляції, і вперше це що відбувається? Відбувається, як ми охолоджуємося, потіємо. Коли відбувається потіння, ми втрачаємо вологу. Втрачається волога, втрачаються мікроелементи. Відповідно, наша кров згущується, наші судинки вже не настільки в тонусі. І, ну, вже так говорячи, наш мозок не отримує тої кількості поживних речовин для того, щоб функціонувати, щоб адекватно сприймати інформацію, адекватно мислити. Відповідно, да, в нас є сонливість, в нас є запаморочення, ми хочемо відпочити більше. Нам важко приймати якісь рішення в такий період часу. Чи справді, що найважче переносять спеку немовлята, люди похилого віку, спортсмени? Ну, і певно точно, що таки так, люди, які працюють і перебувають найчастіше на вулиці, на відкритому просторі? Дітки, я не педіатр, але скажу таке, що наші діти, маленькі діти досить схильні до перегрівання і до переохолодження. Тому обов'язково це має бути насторога до батьків, отримувати, давати достатній питний режим, не перегрівати дітей, маю на увазі, не окутувати в одягом. Що стосується старшого віку, пацієнти, вони зазвичай, в старший вік зазвичай має супутню патологію. І, відповідно, адаптаційні моменти вже не настільки реагують швидко. Люди не завжди розуміють, що вони зневоднюються. Тому вони важче переносять це все. Люди, які знаходяться під відкритим сонячними променями, які в працівники працюють, вони можуть піддаватися ось тому самому небезпечному наслідком впливу сонячного променю, як сонячний удар і теплові удари, які от саме відбуваються, ну, не класичний, а певно той з напругою, який виникає внаслідок того, що окрім того, що є вплив зовнішнього середовища, йде ще фізична праця, важка фізична праця. Небезпечна річ, оскільки оте згущення крові може призводити до тромбоутворення. І досить негативні наслідки можуть бути інсульти, інфаркти. У нас ще залишилися спортсмени. Вони, в принципі, також і на вулиці тренуються, є активними. Так, і це досить небезпечно, того, що ось вони, якби навпаки, здається, що вони досить витриваліші, але зневоднення піддаються також. Завжди хочеться знайти порятунок від спеки. Тобто якось профілактувати, щоб тих певних станів не виникало. І зазвичай люди, що якщо радять не перебувати на повітрі, відкритих сонячних промінях, потрібно тікати, певно, у приміщення. Так, а приміщенні хочеться, щоб все ж таки було прохолодним. І от цікаво дізнатися вашу думку, тому що багатьох спеціалістів вона є, ну, скажімо так, неоднозначною щодо вентиляторів і кондиціонерів. Чи варто от в таке приміщення пересуватися саме з вулиці і рятуватися від спеки? Це як одні з тих моментів, які будуть допомагати. Але чи будуть вони допомагати? Ну, давайте розглянемо ті самі вентилятори. Чи будуть вони допомагати, якщо є підвищена вологість,
чи температура приміщення, в якому знаходиться більше 35 градусів, в даному випадку вони не будуть допомагати, а можуть нам тільки підсилити. Тому радила би тоді уникати вентилятори. Що стосується кондиціонерів? Ну, є деякі умови використання кондиціонерів. Ну, зокрема, кондиціонери варто включати, якщо температура приміщення більше 28 градусів. А також, щоб різниця між температурою, де включений кондиціонер, і навколишнім середовищем, не перевищувала більше 10 градусів. Моя порада – не перебувайте під самим кондиціонером. Це може призвести і до переохолодження, а це також може призвести... На лапостях кондиціонерів знаходиться велика кількість патогенної флори. Перебуваючи під самим кондиціонером, може виникнути захворювання дихальних шляхів і досить важкі, зокрема, пневмонії, які потім важко лікуються. Тому все має бути в міру. Але маємо все ж таки ми літо. Так, хто не працює, той вирушає все ж таки відпочивати. І знову ж таки ми приходимо до того, що це перебування на вулиці. Яким все ж таки має бути порятунок? Як ми можемо себе, ну, хоча б захистити, щоб попередити теплові, сонячні удари, оті перегрівання і зневоднення? Як нам відпочивати, чи просто навіть пересуватися містом, парком, щоб от уникнути от таких, на жаль, неприємностей, які можуть статися, от коли за вікном така спека? Щоб від літа ми отримували задоволення, потрібно дотримуватися, певно, невеликих правил, але вони дієві. Ну, зокрема, не виходьте на вулицю, якщо там досить висока спека, якщо сонячні промені, ну, тобто відбувається це з 11 по 5 годину дня, тоді, коли активність сонячних променів найбільша, уникайте попадання прямих сонячних променів на шкіру. Намагайтеся захищати шкіру, зокрема, косметичними засобами, які містять саме захист від ультрафіолету. Одяг має бути світлих тонів, з натуральних тканин, чи то бавовна, чи то льон. Синтетичні волокна можуть призвести до перегрівання, що аналогічно буде небезпечно, досить небезпечно. Світлі тони одягати. Майте з собою достатню кількість рідини, то вода. Якщо не полюбляєте просто воду, добавте соку лимону, добавте м'яту, але то має бути вживання великої кількості рідини, ну, відповідно до вашого стану. Кількість, радьтеся, якщо є захворювання, радьтеся саме з кількістю з вашим лікарем. Не рекомендую вживати холодну воду, то має бути все ж таки прохолодна або кімнатної температури, але не холодна, не крижана. Наш імунітет ослаблений, і виникнення ще захворювань типу ангіни може бути дуже швидко. Головні обори? Варто. Варто, і то з широкими полями, так, щоб віддавало тінь на обличчя, на тіло. Пересувайтеся в тіні, старайтеся не переїдати, намагайтеся їсти їжу, яка не є жирною, не калорійна, низькокалорійна, і обмежте саме кількість вживання. Не забувайте також про своїх діток, які потрібно більше уваги звертати, родичів, яким потрібно допомагати, які в певну міру своїх, можливо, порушень функції не можуть забезпечити це самостійно. Бережіть себе. І тобто гуляти, так розумію, все ж таки, це або перша половина доби, так, або вже ввечері, тоді, коли йде прохолода, так. Щоб вберегти себе від можливих таких труднощів і проблем. Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що хмельничани дослухаються, що не менше до половини цих рекомендацій, що не більше до усіх. І у таких, скажімо так, нюансів не буде виникати стосовно того, що ми будемо мати тих, хто постраждав від цих плюс 30 на дворі. Я вам дякую за запрошення. І в будь-якому випадку просто бережіть себе, не панікуйте в будь-яких ситуаціях. І якщо виникає якась потреба, звертайтесь за медичною допомогою. Дякуємо вам за розмову.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що у рамках програми «Будьте здорові» сьогодні ми говорили про порятунок від спеки. Тож приділяйте увагу важливим темам і нехай щастить!